Мені здається, що виставка може бути цікава абсолютно всім, тому що всі, і дорослі, і діти, і середнє, і старше покоління завжди знайдуть для себе тут розраду, тому що тут є живопис, живопис в класичному розумінні, живопис такий, що з пошуками. Тут є графіка витончена на високому рівні, а є ще і рисунки дітей, які навчаються в вишах і навчаються в школі.